Кропивничанин Дмитро Завражний не зміг потрапити у квартиру, яку орендує, бо власниця замінила замки на вхідних дверях. Каже, без попередження. Каже, двокімнатну квартиру з дівчиною орендує 3 роки. Дія договору оренди закінчується 5 червня. Якраз вже в комендантську годину приїхали додому і виявили, що у нас замінені замки. Після чого викликали наряд поліції, написали заяву. І фактично ми не змогли без хазяйки потрапити в наше помешкання. Ми не давали згоди на те, щоб вона потрапляла в наше помешкання або міняла замки, тому що у нас там знаходяться наші речі, у нас знаходяться там документи, цінності, кошти і також, дуже важливо, документи на військові автівки. Я пояснила їм, що мені неділю приїжджала аварійка, не могла прийти, і вони прислали тоді вже цього сантехніка. Уже потерпали сусіди давно. Там в них вагонка, і з вагонки капає зверху. То мені треба було відкрити і зайти. Я відкриваю квартиру, а вона не відкривається. Там заклинула замок. Якраз помінявся замок в случаї того, що, наприклад, він заклинив, не могли попасти в квартиру. За словами Дмитра Завражного, непорозуміння з власницею житла виникло на початку травня. Прийшло повідомлення, що плата підвищується на 500 гривень за місяць. Становить не 6 тисяч, а 6500. Прийняли рішення, що не така вже велика плата, 500 гривень, не страшно. І знову приходить повідомлення від власниці, що з червня буде плата ще на плюс 500. Це ж не якісь послуги закордонні, зовнішньоекономічні. Це квартира в Україні, відповідно, у нас угода в гривнях, прописана 6 тисяч. Показує письмову угоду про оренду квартири. Договір був укладений строком на півроку і з функцією автоматичної пролонгації. Тобто, якщо сторони не мають жодних претензій одна до одної, цей договір автоматично кожні півроку продовжується. Немає в цьому договорі норми, що власниця може підвищувати плату за оренду приміщення в односторонньому порядку. У нас вже, знаєте, була вимушена така міра, що я вже казала, що я повинна повисити, тому що у вас вже там таке робиться, що все правове. Мені от договір є. Там написано чітко в цьому договорі, якщо він так вважає, що він дійсний, наприклад, то тому що за заяви від нього, що він вважає, мною підписано, що він бажає продлити договір, немає, розумієте? Це все на словах. Якщо є письмова угода між орендодавцем житла і орендарем, її умов повинні дотримуватися обидві сторони, пояснює юрист Юрій Деркаченко. Чинним законодавством України, яке регулює правовідносини оренди житлових приміщень, що умовами договору, які є типовими, істотною умовою договору є те, що ціна є незмінною і в односторонньому порядку її змінювати неможливо. Вночі неможливо виселяти людей із приміщень, на вихідні дні, також змінювати замки, двері. Тобто це унеможливлює доступ винаймача, що, скажімо так, знову ж таки, кодексами і договором оренди житлового приміщення чітко прописано завжди, що це заборонено орендарю зробити. Дмитро Завражний написав заяву у поліцію. Поліцейські продовжують проводити перевірку, однак вже можемо констатувати, що ознаки кримінального правопорушення в цій історії відсутні, однак є між громадянами цивільно-правові відносини. Із будь-яких порушень умов кожна з сторін може звернутися для вирішення питання до суду. У суд Дмитро Завражний звертатись не буде. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.